3864 щеплення зробили особам від 12 до 17 років станом на 18 січня. Першу дозу вакцини проти COVID-19 отримали 2136 неповнолітніх. Завершили вакцинальний комплекс 1728 підлітків. Про те, як відбувається вакцинування неповнолітніх осіб, розповідає лікар Ужгородської міської поліклініки Ольга Потокій. Хоча б комусь одному з батьків потрібно бути присутньому. Дитина має мати 12 і більше років, і ми можемо за згодою батька чи матері пити. Вони заповнюють так само, як дорослі, інформовану згоду, батьки підписують, дають дозвіл. Така сама схема використовується тільки Pfizer для дітей від 12 років, дозировка така сама, як для дорослих, інтервал між щепленнями так само йде, як і для дорослих, дві дози Pfizer з дозволу батьків виконується, вноситься в систему, і це бачить любий сімейний лікар і так само підтягується в дії. Людмила прийшла 16-річним сином до центру вакцинації в Закарпатській обласній державній адміністрації. Йому щойно зробили щеплення. Людмила розповіла про причини цього рішення. У нас вся сім'я давно вакцинована, дитина 16 років, через місяць буде 17, одна в сім'ї не вакцинована. Перед тим ми всі хворіли до вакцинації і вирішили, що безпечніше вакцинуватися. Я вважаю, що його вік уже достатній до того, щоб безпечно перенести вакцину. Тим більше, що першу дозу він дуже гарно переніс, без всяких ускладнень. Міністерство охорони здоров'я України спростило доступ до вакцинації особам вікової категорії відповідним наказом від 13 січня цього року. Дозволили щепитися без обов'язкової наявності усіх рутинних щеплень.